Слава Україні! Героям слава! Пані Галино, що ми кажемо? Слава Україні, героям слава! Богиня слава у нас в нашому привітанні. Тому все нормально, все триває, все йде, процес іде. Що таке 6 років? 6 років тому були на Майдані. Знаєте, я так само сюди приїздила щовечора. Це мить для історії, це момент. Але за 6 років є поступальний рух. І цей поступальний рух вперед. Вперед і вверх. Я це вірю. Що стосується сьогоднішньої нашої теми зустрічі. Я не знала особисто Антона. Але всіх, до кого потрібно, в житті нас приводять. Тому це такий ланцюжок. Ось тільки що виступав пан Володимир Дервідміть. Ми в нашому журналі робили з ним інтерв'ю. Я знала, що є чоловік в Бахмуті, який відкрив книжкову крамницю. Це мене вразило, тому що я знаю, що таке книжковий бізнес. Я була 10 років видавцем некомерційного журналу, який ми були змушені 2 роки тому назад призупинити і забрати ресурс. Я захотіла з цією людиною познайомитися. Ми познайомилися, я в нього взяла інтерв'ю. Такий в нас був журнал, що навіть не було офісу. Брала інтерв'ю, ви знаєте де. На вокзалі ми зустрічалися, зараз у мене через 2 години знову там зустріч буде з людиною. От. І в ході цього інтерв'ю, я це все записувала, мене зацікавила назва, яку своєму магазину дав пан Володимир, Еней. Ми знаємо, що це літературний герой, але виявилось, що це магазин названий не в честь героя літературного, а в честь хлопця молодого, який загинув в Іловайську. Ну і коли я вже готувала матеріал, підбирала фотографії, мене так наче, знаєте, хтось штовхнув в спину. Але ж треба поцікавитись, що це за дитина. Хто це такий? Я зайшла в інтернет і почала шукати фотографії Антона. Тільки я побачила його фотографію, тут була чорно-біла фотографія така, ну вона відома. Я тільки глянула на нього, я все зрозуміла по його очах. Я зрозуміла, що це дуже висока душа, яка прийшла на цю землю. І я зрозуміла, що обов'язково треба зробити віз в статтю, в якому сказати 2 слова про цього хлопця. Ми зробили фотографію, написали дуже короткі біографічні дані. Вийшов журнал у Фейсбуці, слава Богу, що є Фейсбук. У Фейсбуці я бачу пані Олі Цегір. Прізвище сплутати важко. Я їй пишу про те, що був такий номер журналу, що ми там 2 слова сказали про її сина, і посилаю їй ці журнали. Олічка, дуже вдячна. Це зрозуміло, чому у вас такий син. Тому що ви така. Оля відгукнулася, ми з нею почали спілкуватися. Якісь такі теплі стосунки, ми з нею побачили перший раз. На дні Іловайська півроку тому, там 4 місяці тому. А то весь час ми спілкувалися в такому телефонному режимі. І були такі моменти, були такі секунди, хвилини. Оля мені прислала такі фотографії, що в мене душа переверталася. Вона мені розказала якісь такі дуже материнські, інтимні речі про свою дитину. Я дуже тобі бачу за це вдячна, мовчика. Тому що, знаєте, ми одного віку. Мені хочеться вклонитися і поцілувати кожну українську жінку, яка зробила на цій війні свою дитину. Це нереально це зробити. Але отак от через Олю, я на цьому Майдані, де ми відвоювали нашу честь, де тут плювалося, бронзбой плювався, а ми тут камінці збирали. Так? Я хочу вклонитися цим жінкам, які втратили своїх дітей, і сказати. Душа Антона жива. Вона нас тут сьогодні зібрала. От. І абсолютно не випадково, що я тут сьогодні побачила тих людей, які начебто не, для мене були непричетні до Антона. Поряд з паном Володимиром стоїть пані Галина Воскова. Я в неї так само брала інтерв'ю. Унікально, що із 47 номерів журналу, в одному номері журналу є інтерв'ю з паном Володимиром і з пані Галиною. Тут сидить пані Олена Скоцька, якій я дуже вдячна за те, що вона, мабуть, навіть мене на початку згадала. Насправді, я ще не писала статтю про Антона, я її напишу. З Леною познайомилася як з людиною, яка писала книжку про Антона. Але у розмові виявилось, що Лена дуже добре знає пана Анатолія Потопарського, який є геніальним лікарем-генетиком, з яким я так само робила інтерв'ю. І отак, оце переплетення доль, переплетення душ. Ви знаєте, я
Мене коли питають, хто я, християнка чи не християнка, я кажу, я українка. Тому що я дуже вірю, що наші душі, вони повертаються знов і знов на нашу землю, на Україну. І зараз саме такий момент істини для України, коли наші душі сюди повернулися. І тут є присутня душа Антона. Хтось сьогодні сказав з виступаючих, що він нас об'єднує. І я вже Олі це казала. Я не знаю, чи заспокоїться батьків, але ця душа з самого початку, коли йшла на нашу землю, вона обрала геройський шлях. Шлях втратити себе за Україну. Це дуже важко батькам, але по-інакшому, мабуть, не можна вибороти оцю волю, свободу, щастя для нашого народу. Знаєте, було особливо в першій частині зустрічі, було дуже-дуже багато позитивних виступів, радісних виступів. Хлопці всі молоді виступали з посмішкою. Це дуже-дуже важливо. Слава Україні! Слава! Все в нас вийде, бо в нас є такий як Антон. Вперед і вверх!